Привіт, дружина, це скоро Слав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Скажи, будь ласка, виникало запитання, чому одні люди тебе люблять, поважають, а другі люди тебе ігнорують, стараються уникати з тобою розмови. Є декілька причин, чому це може бути. Одна причина – це те, що ти робиш, а вони просто говорять і нічого не роблять, а друга причина – це наоборот. Якщо ти щось робиш, а вони нічого не роблять, вони дивляться, що людина діє, в принципі, їй залишається тільки тобі заздрити, і розмови просто тут завершуються. Так що ж відбувається? Відбувається така тупа штука, що люди просто один від одного відштовхуються, як магніти протилежних полюсів. Тому, якщо ти десь зараз думаєш собі, блін, чому от в мене було стільки багато класних друзів, там, а вони зараз десь не зі мною, повір, це краще для вас разом. Тобто, для нього краще і для тебе. Тому що так б виникала маса негативу, який би породжувався, можна сказати, кожного дня. От коли ви щось робите, а людина, яка вас оточує збоку, ваше оточення цього не робить. Тобто вас би виносило це в дисонанс, ви б питали, чому ти цього не робиш? Наприклад, ви займаєтеся постійно спортом, а хлопець постійно курить. І не хоче займатися спортом, і, звісно, не хоче з вами ходити на стадіон чи в спортзал. Був би великий дисонанс, який потім відштовхнув би вас. Можливо, потім критика негативна. Якщо ви розійшлися на хорошій ноті, просто з ними менше спілкуєтесь, подякуйте за це вселенній і скажіть, дякую, що мене зводиш тими людьми, які зараз мені в даний момент приносять масу цінності. І подивитись зараз навколо тих людей є дуже все-таки багато, і самі близькі для вас люди, вони в даному випадку мислять так, як ви. Подивіться, це банально просто. І просто жаліти немає змісту. Відкиньте це з голови. Якщо, наприклад, це відео принесло краплинку якогось контенту, краплинку досвіду, сказало якесь всередині вас вау, тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і, звісно, діліться цим відео, це буде плюс для вашої карми. Будемо на зв'язку. Па-па.